Перепрошую, а можна попросити телефон? У мене розрядився. Будь ласка. Тримай. Дякую. Алло. Так, це я. У мене телефон розрядився. Я вже на місці, в парку. Угу. Бувай. Дякую. Дякую. З вами все гаразд? Тобто? Ну, ви сидите тут один з сумкою. Дивно якось. Ви не місцеві, ні? Ні. Я зі сходу. Луганська область. Був на фронті, а поки перемир'я, на деякий час сюди приїхав. Це ж добре. Мир краще, ніж війна. Це по-твоєму мир? Ну, як мінімум припинився вогонь. А хіба це мир? Я, до прикладу, не можу повернутися додому. І не знаю, чи він стоїть ще. Мені жаль, але що є тоді мир, як не припинення війни? Ну, знаєш, пожежа припиняється, коли повністю спалюють будинок. І ти можеш сказати, так, це добре, вона припинилась. Але ж будинку вже немає. Те саме тут. Перемир'я – це тільки час для нас. Ми повинні готуватись. До чого готуватися? Сам не знаю. Але в нас все ще тільки попереду. Ми здобудемо наш мир, тільки погасивши пожежу. Мені важко сказати, що це. Я і сам до кінця не розумію. Одне знаю точно, що мир прийде з нашою перемогою. І за нього треба боротися.